Значит, что мы убрали очередную свиноматку, барашку, все-таки решили, ну, не рискувати. Вона загуляла після того отйому, як ми зробили отйом поросят, загуляла хорошо на сьомий день, то есть от цього препарату, що я давав, ну, вона, ну, як би, не стала ми рискувати, бо щось якісь у неї проблеми там, і задні ноги дивлюсь, почала вона тяжело на них ставати. Короче, решили, що хватит, не будемо, бо воно потім следующий опрос, виходить, наліто ще, вони ж здорові, тяжелі, думаю, ще щось случиться, знаєте, всяке буває. Ну, решили, короче, її убрати. Убрали ми барашку, вес не важили, тому що я, ну, не став важити, бо веса пожалів. Поддон є, все є, а веса, думаю, то будемо її перекашувати туди-сюди. І, коротше, ну, на глаз більше 300 кг. Ну, так, щоб було понятно, один задок, сама м'якоть в задку 22 кг, лопатки по 12,5 кг. Ну, коротше, отак. Що ми зробили? Ми вже на перекрут нарізали два задка, ось вони, м'якоть задків, і дві лопатки, ось вони. Зараз нам осталось дорізати отбивні дві штуки, дві половинки ошийка і внутрішні вирізки. І це все перекручуємо на фарш. Сало ми вчора з Вікою все перекрутили. Все повністю сало, шкуру зняли і перекрутили, бо ми свиноматок сало не продаємо, там шкура туга. Сало бомбезне, вкусне, просто супер. Но сама шкура лепається, лопається, її не пропечеш хорошо, ну, свиноматка. Тому шкуру убрали, а сало все перекрутили. Ось, пожалуйста, нові баночки. Сало з часником. Я той раз хотів показати, як воно виглядає, як його мажуть на хліб. Тоді не було в нас наявності, як я робив відео, а зараз воно є в наявності, і думаю, що вам покажу. Хліб уже наготовий. Ну, так що, що? Ну, коротше, виходить, треба це все перекрутити. І щоб ви знали, у нас, ну, там багато хто знає, що вже є фарш. Ми вже багатьом, хто там наперед казали. Ну, так, кому ми, може, забули, кому сказати, то у нас вже є фарш. Фарш так і є, 150 гривень, 1 кілограм, 1 кирпичик. Ну, виходить, в одному кирпичику 1 кілограм, плюс-мінус, то є кілограм, 150 гривень. Ми по весу продаємо. Сало з часником 200 гривень. Вижарки, ну як, вони раніше були вижарки. Зараз як ми пропускаємо через м'ясорубку і обжарюємо, виходить, вона як обична тушенка, а та ще тих времен. Ми продаємо літрове відро 200 гривень. Чого було 100 гривень, а зараз 200 гривень? Того, що з ним дуже багато волокіти. Тобто воно почти сутки томиться, жариться, шквариться в чавунах на печі. Ну, печка обична і в чавунах. І над ним треба стояти почти сутки. Це все робити. І виходить, ми 100 гривень продавали його, мінус саме відро. І виходить, там і доходу того немає. Мінус світ, мінус дрова печку топом. І там доходу того 40 гривень. Ну, смислу немає. Я тільки кажу, давай вже хоча б 200, щоб був якийсь смисл. І воно не дуже багато виходить із одної голови. Не також багато цих банок і виходить. Так що, вирішили так. Також прошлого разу, коли ми робили про фарш відео, і після відео почався ажіотаж. І багатьом людям прийшлось поотказувати, ну, не попало. Пізно подзвонили там туди-сюди, воно буквально все швидко розійшлось. Ну, діло не в тому, що є такі індивідуми, які позаказували, ми другим поотказували, їм відправили, не брали ж ні предоплату, нічого. Ну, якби людям відправили і все. Заберуть, оплатять на почті. А фіг там, люди просто не позабирали. І прийшлось нам платити, повертати її назад, це все дорогу оплатити, а потім і все. Отак. А ті люди морозяться. І поэтому, хто дивиться відео там в нетрезвому состоянии, не заказуйте, пожалуйста. І також, хто заказує у нас іменно м'ясо, сало, всю таку продукцію, по повній предоплаті. Хто там є таке, я вас не знаю, я вам не вірю. Вам не треба заказувати. Просто подивіться і не заказуйте.
Хто нас знає, хто вже не перший год бере, це в основному, якби ми там і не кажемо про доплату, вони самі платять наперед. Тому, якби, отак. Я кажу, як є. А таке, ножі, сокири ми не беремо предоплату. Ми відправляємо на ложку, хоча теж є індивідууми, не забирають, морозиться, різко в командировку уїжджають, ще кудись. Ну, тобто, якби не чудіть. Ну, зачем ви заказуєте, щоб ми тратились? Ви ж не забрали, сховалися, трубку не берете. Нам треба оплатити і за ваші прихоті оплатити дорогу доставки туди і назад. Ну, якби, це ж не шутки. Тому по продуктам харчуванням рішено однозначно, безповоротно і окончательно, по повній предоплаті. Ви самі винуваті. Поїхали. Сьогодні буду різати тим, що і тоді різав. Мені дуже подобалось, якщо здоров'я такі куски, ось таким ножем. Дуже хорошо, удобно. Якщо вже поменше, ну, візьму щось поменше. Ножі мусати, все є в наявності. Ціни різні. Дзвоните по номеру 095-89-210-38. Віка. Моя дружина. Ви, якби, теж на мене сильно не біжете. Ну, буває, так достає. Стараєшся, відправиш, упакуєш. Ми самі упаковуємо. Самі все робимо, щоб, ну, доставка вам була без упаковки нової почти. Ми самі свої ящики, все організовуємо, печатаємо, щоб воно до вас прийшло. І людина тупо не забрала. Дзвоним. Там буває дня через три, ось ми тут. Та я заберу, вже все, нова почта присилає смски, що йде платне зберігання. А він все, оп, і пропав, на зв'язі нема. Ілі бере жінка, каже, ви ошиблись номером, не туди попав. Ну, оцей бред. Ну, тому вирішили так. А як люди оплатили, ми відправили, мгновенно забирають. Воно тільки прийшло, зразу побігло і забрав. Ну, це ж прекрасно, прекрасно. А як не оплати, так ото і тяп-ляп. Ну, ну, просто людина не ціне наш труд. Він думав, це так ото. Йому захотілося, він випивши був, подивився, ага, хорошо, давайте 5 того, 3 того, 10 того. А утром уже все. Уже не такий вже й бідовий. Тому прекращайте. Такі люди дзвонили. Ви самі попробуйте відкормити. От, от маленького поросятка. До здорови, це все переробить. І відправить мені, а я не буду забирати. Я потім відморожусь, а ви назад вернули, то і все таке. Подивитесь, як вам. Бо воно, люди навіть не розуміють, який це труд. А це труд не, якби, не маленький. Це серйозний, грандіозний труд. Який не один день і не один місяць, і не два, і не три місяці. Також на сало з часником ми чистимо так по баночкам, і тоді ж як крутимо, їх з часником перекручуємо. Ну, тут же там ціла процедура, це вже Віка. Так, починаємо нарізати. Вирізка. Скільки було тоді розговорів стасти оце вирізку, як її так би купив. Чого ми свиноматок так не продаємо? Тому що м'ясо, воно зріле, воно таке, ну, проти молодого кабанчика трошки тугеньке, ну, якби жорсткуватеньке. На котлети самий раз. От люди беруть на котлети, кажуть, ну, прям як шашлики, наче. Тобто такі тугі, хороші коти. Ми ж не розводимо салом, обрізками і так далі. Ми нічим не розводимо. Людина, яка бере в нас фарш, вона бере сало з часником, змішує це все і просто жарить. Добавляє там хліб, сухарі, ну, кожен там по-своєму. І також, хто у нас брав вижарки, ну, тушонку мої вижарки, і каже, що додають і в кашу, і в яєчницю жарять, і в макарони. Ну, все підряд. Тобто, дуже інтересна тема. Ну, ось, дивіться в розрізі. Ну, просто ж красота. Ось в розрізі відбивна. Красотища. Даже если мясо и сало из свиноматки набагато вкусніше, чем з молодого. Чого ж, допустим, перекупи, ну, хто займається м'ясом, вони беруть свиноматок чуть дешевше, а продають по обичній ціні. І якби м'ясо вкусне. Ну, ми так не робимо, бо сало тугеє, м'ясо ще скажуть. Ой, м'ясо яке жорсткувате було. Ну, зачем? Тому ми вирішили утилізувати свиноматок так, іменно через м'ясорубку.
Попробували вже і не раз. І, та ви самі хто брав, то ж знаєте, як воно. Дивіться, які куски на шашлики. Мені подобаються взагалі шашлики, отакі куски, щоб шменделя такі здорові були. Так що то так. Ми самі жарили котлети з тої партії теж ж. Пробував я, ну просто бомбезня. Ну не передаш словами. Просто бомба. Ну це я може і маленькі куски треба. Побільше трошки. Також я купив спеціально під фарш здоровий ще один. У мене один є, той лоток на колесах. А то я купив ще більший, ось він у мене стоїть, на 90 літрів ящик. Ну, щоб зразу туди, потім змішати, бо були ж такі. Мені з того ящика, де викрутили ошийки, отбивні. Я просто чого ошийки отбивні оставив, уже, щоб ви бачили, що я нарізав. Бо якщо я все буду нарізати, це буде часа два відео йти. Так, ну давайте другу отбивнушку, так само. Ну що тут красотища. Ножі просто пісня, любі ножі. Хоч я цей взяв, хоч любий другий візьму, просто красота. Якщо він не ушатаний, хороший ніж, то просто красотища. Здоровий навіть. Ми тоді засікали, в нас вийшло, що в одну минуту 22 кілограми, так? Да? 22 кілограми в минуту. Нічого я не путаю. Ні, не путаю, так? Да? 22 кілограми. Ну, є предыдущі відео, де ми засікали, ставили секундомер, і скільки в мен... а ящик пустий був на весах, і скільки ми в минуту накрутимо. На м'ясорубці. 22 кілограма в минуту м'ясорубка шмала. Сало крутим, то трошки довше. Ну, сало, понятно, воно ж тугіше. Ми так сильно не обрізали там оце жирки із відбивних, із ошийків. Хай буде, воно ж на котлети, якби ви бачите. Пусть маленький кусочок сальця залишився. Ну, оставили. Куди його? Це в нас дві внутрішніх вирізки. Раніше їх називали м'ясо різника. Ну, тобто раніше, як різав різник, забирали їх. Різник забирали це іменно м'ясо. Ілі зразу жарили, там, знаєте, празнували. А це із-за цього нас треба розмішувати. Так. Це якби делікатес. Ошийки я не помню. Один ошийок, одна половина м'якоті, 7 з чим-то кілограм. Здорова свинка така. І це ж вона після опроса місяць восстанавливалася. Так, ну подивимося, що у нас за ошийок. Ну ось, ошийок внутрі. Мрамор. Просто мраморний ошийок. О, такий. На стейки. Бачите, воно здоровий ніж, здорові куски хорошо різати. А як маленький, звісно, він лезвіє короткувато, не хватає на такі здорові куски. А шия теж вам в котлети. Оцей мрамор. Вам в котлети, у вас будуть мраморні котлети вдома. Хто буде брати? Ну, багато ж хто брав, вони й самі знають. Хто брав, напишіть, як вам котлети. Хто ще нам не писав на Viber. Диви, скільки прослоєк. І зараз подивимося, як круте. Раді інтереса. Ну, хто ще не
бачу, як м'ясорубка тримати. Ну, по м'ясорубці навіть і питань немає. І Руслан приходив до мене, а в них м'ясорубка, ну, якась така, ну, модна. І там йде двигатель, редуктор і сама ж це насадка. То я питав, кажу, а як у вас, бачив, як у мене, кажу, як у вас тут? Та ні, ну ти що, не так, і в них мощна така. Я кажу, ну а ви що скажете, вони ж по м'ясорубкам, розумієте, вони ж постійно крутять, з м'ясом роблять. Вони кажуть, та ну це м'ясорубка, це звіряна м'ясорубка. А скільки було повних розговорів, що ти взяв, віддай назад. А зараз вже я знаю, наверное, чоловік 10-15, хто теж такі м'ясорубки, хто купив, а хто хоче купити. Ну, хто займається м'ясом. Так, залишився один кусок. Пошиєк. Ну, ти вже розрізає, який. Красота яка, гляй. Ти ж бачиш, люди люблять зашийка, шашлики. О, стейки жарить. Можу на этом. На сетке. Чи на сковородки, ну треба щось отак поприготовлювати. Може, все ж є і мангал, є шампура, зараз нам подарили різні там шампура. Здорові, маленькі наші підписники. Підписники. Оце ж, хто шампура нам подарив, він розказував, що і в кашу варять, кашу в кашу додають. І жарять яйця, в яйця додають іменно ці. Ну, оце ж типу як наша тушонка. Фарш. Ні, і фарш, і тушонку. Фарш то понятно, його везде додають. І саму тушонку теж додають. А диви, який тут. Бачиш, скільки оцих етих. Тоді одразу будемо і ці куски кидати, типу, як, щоб змішувалися, да? Не знаю, скільки тут даже кілограм, ну таке тяжове буде. Іменно цей ящик. Більше, ніж той на ньому. Зараз на даний момент жаряться ці ж вижарки кручені, і смалець робиться, просто смальця й немає. А взагалі смалець 5 літрових відер 400 гривень. Ну 5, хто бере 5, то виходить 400, а якщо поштучно, то 100 гривень відро літрове. Так, все, можу починати процес, да? Починаємо крутити. Ось такий ящик 90 літрів. І зразу сюди раз, отак стає. Я думаю, він весь влізе в цей ящик і в прозрачний. Оцей лоток. Ось так, поки цей зробимо. Так, а як мені тут цей сюди, мабуть, а цей, щоб цей теж кидати. Якби оці куски. Ого! Починаємо. Так, ну, грубо говоря, без 3 минут 13. Ну, без 3 минут час. Да, за скільки воно це все? Ну, тут виходить більше 100 кілограм цього фарша. Більше 100. Thank you.
Так, дальше начинаем. Thank you.
получается, 10 минут ровно. Если будь, примерно, я пока кидав і думав, я прикидував перед цим, скільки м'якоть, ми то не важимо, понятно, що зараз важимо, ну десь в районі 130-145 кілограм, десь так, в цьому районі. Оце тільки, що ми перекрутили, ну давайте грубо 140 кілограм за 10 минут. Я вспомню, ми тоді засікали 2 минути і 2 секунди 22 кілограми. Тобто ми 10 кілограм в минуту. Коротше так. Рукавиці зняв. І тепер надіваємо чистенькі, бо ті мокрі. Коротше, бачите, як виходить, що ну, оце ось представте, з усієї туші, з одної голови перекручено буквально при вас 10 минут. Ну що це время забира, перекрутіть вдома, як мені розказували. У мене вдома більше, краще крути. І на 220 3 кВт двигатель. Вона взагалі робить легко-легко, не напряг. Да, якщо космаку якийсь здоровий кинеш, або там щось таке туге, да, воно може, вона остановиться. Ну і що, виключили і заново включили, та й все. Воно нічого там страшного нема. Зараз я просто чого вдіваю рукавиці. Хочу ж показати вам, яке на вигляд сало щаснику. Бо перчатки ж ті мокрі, а воно... Так, ну ось отаке. Ой, вообще бомбезно. Вот таке воно на вид. Сейчас я вам так, между нами говоря, скажу, яке воно на вкус. Я здоровий кусок не буду, бо ми ще не обідали. Сейчас ще наїмся дуже. Вот так берете його на хліб. Воно мажеться дуже хорошо. Воно можна його передробити, йдете на роботу, закинулись і все, цілий день у вас повної енергії. Такого ви в супермаркеті не купите, ні в якому магазині, тільки у нас. Котлети жарте, тільки на смальці на нашому. Кидайте у фарш це сало і на смальці жарте. Смальця нема, зараз жариться. Ну ось. Оце вже готовий бутерброд. Не клятий, не м'ятий, все. Ну як для мене, підсалювати не треба. Ну це просто не передати словами. Ну, звісно, ну представте, сало. Вибране, біленьке, без м'яса, без нічого, чисте сало із укропчиком, з часничком і там кучою всього. І що мені подобається в цій м'ясорубці, немає тут оцих прожилочок. Навіть так, як в домашній, немає. От іменно воно, із-за того, що високі обороти, дуже часто перерізає і немає цих длинних прожилочок. Ну вам, щоб мене поняти, то вам треба, або щоб ви вже їли раніше його, і ви, да, Стас, ми знаємо, ми пробували. Ну а хто не пробував, я навіть не передав. Це що-то з чим-то. Ну да, тих почнемо в следующем місяці, в березні, вже почнемо вирізати, там буде сало, м'ясо, ну вже по стандарту піде. А поки не почали тих вирізати, поки це є пробіл, ну, вон свиномарка лежить в ящиках. І воно яке крутиться, я ж бачу, як воно лізе як сухе, так? Да? От іменно як сухе, немає чого-то, водянище там, вода. Воно все одлежалось, стекло, м'ясо остило, тобто нормально. І я ж бачу, з м'ясорубки воно вилазить, ну, сухе тупо. Поэтому котлети мішайте обов'язково з якимось салом, жиром, бо сухуваті будуть. Скажете, ось продав сухе. Даже отак може більше сала, часником, но менше хліба.
Ось отак, так? Такі міні-бутерброди. Бомба. Це я закриваю. У нас вдома є половина. А це кому попадеться таке, що я вас трошки взяв, то значить я вам передаю здоровий, пламенний і величезний лічний привіт від нас. Оця банка попалась іменно до вас. Всього вам найкращого. Пока!